Далі буде тема про корисний фастфуд. Однак, перше, що ми розуміємо під цим значенням, так, це якась картопля фрі, шаурма, бургери і все те, що, ну, не бажано їсти. Однак, наша гостя вас переконає у наступному. Вітаєте, це Ірина Сівко. Добре. Раді вас бачити. Добре. І, власне, знаємо, що ви надихнулися філософією одного із чеських ресторанів. Так. Розкажіть, будь ласка, з чого починалося і взагалі, як можна поєднати слово фастфуд і користь? Ну, почнемо з того, що фастфуд – це швидка їжа, так? І зачасту, мені здається, що наш ринок трішки її по-своєму сприймає і надав їй сутності не такої, якою вона там, ну, можливо, вона була колись там створена Макдональдс і так далі, да? Але зараз ми всі прогресивні і в сучасному світі ми хочемо отримувати їжу швидко, тому що ми біжимо так, хочемо максимально якісну і щоб вона нам була корисною. І виходячи з цього, коли ми приїхали до наших друзів в Чехії, зараз це наші партнери, ми зрозуміли, яку вони філософію туди заклали. Вони хотіли, щоб фастфуд це вміщав собі фреші, корисні, так, які видавалися за 7 хвилин. Ну, тобто, ти приходиш з фрешем в тебе, так? Вміщав салати, які от прям... давайте ще вам такі запитання задам. Ми говоримо про салати, про бургери, про їжу, там вона тяжка чи не тяжка. Але якщо ми, наприклад, запитаємо, ми вдома їмо хліб, овочі і м'ясо? Так. Їмо. Так. А якщо ми це все поєднаємо, це вийде бургер? Логічно. Логічно. Так. А ми їмо салат, це ж корисно салат їсти. Звісно. А ви їсте салат Цезарь, в якому багато там є сухарики, майонез, тому що це ж потрібно. Ти не їсти? Я просто не люблю Цезарь. Я от дівчата переважно їдять Цезарь. І туди щось підмішане. Якщо ми візьмемо калорії, порівняємо, вони будуть ідентичні. Навіть у Цезарі буде більше. Тому логіка ця така, що це корисний фастфуд, закладена в тому, що у нас є фреші, у нас є салати, які чисто на оливковій олії. Одні овочі, оливкова олія. Ну, прям хелсі-хелсі. І у нас є бургери, які готуються без заморозки. Тобто в нас м'ясо не заморожене. Чому дуже важливо? Я хвилиночку цю приділю увагу, тому що коли ми заїхали на ринок України, ми поїхали з Чехами, куди ж їдуть? На столічку вибирати, так? І там метро в нас є, там ще почали вибирати м'ясо, яке можна дати споживачу. І чехи взялися за голову. Тому що це для них був такий культурний шок, вони не розуміли, як це. Насправді м'ясо має забиватися в холоді, розділятися в холоді, транспортуватися в холоді в одній температурі, доставлятися до вас в морозильну камеру в холоді. Це все величезний титанічний процес, де не має бути мухи, ще щось там, повітря. Ми на це не звертаємо увагу зачасту, коли ми приходимо навіть до наших ресторанів. А це дуже велика штука. І це все в собі поєднує система ХАСП. От ми працюємо по цій системі ХАСП. Я переб'ю, хочу уточнити. Досить часто, коли ми приходимо в ресторан, ми... у нас немає змоги перепитати, а як те м'ясо робилося, як доставлялося, а чи були там мухи, а чи не було. Досить часто і не відповідають на ці запитання. Так, ви можете запитати, чи в них є, по якій вони системі працюють. Вони працюють, дотримуються системи ХАСП, або ще більша система, яка включає ISO 22000, чи не дотримуються. Це дуже важливий критерій. Ми, коли знайомилися з нашими чехами, і ми розуміли, наскільки в них ця сутність чесності, сутність до споживача бути споживачу давати те, що сам їси. Не можеш дати своїй дитині, не давай споживачу. Вони нас настільки вразили, що ми вирішили, що все-таки є корисний фастфуд, і ми хочемо робити революцію. І від слова фастфуд має залишитися тільки фаст, швидкий. А тут, знаєте, є такий теж момент, враховуючи те, що у вас більш серйозна технологія. Так? Ми казали про м'ясо, що у вас і спеціальна технологія доставки м'яса. Це збільшить вартість ваших продуктів згідно всіх інших на ринку? Насправді ні. Дивіться, тут я вам що скажу. Ми ж мережа. Так. І за рахунок того, що ми мережа, ми могли б або підняти ціни, тому що в нас, відповідно, менше ціни в закупщика. Або ми могли піти в сегмент те, що ми хочемо до людей донести, що їжа може бути корисна, може бути якісна і може бути доступна. І ми хочемо все-таки зробити цей сегмент масовий. І за рахунок цієї маржинальності, яка нам на об'ємі дозволяє зробити, відповідь на ваше питання. Давайте уявімо собі... корисний бургер, так? Так. Що туди має входити і що, чого, точніше, точно там не має бути? Так, кшталт там, не знаю, майонезу. Дивіться, тут вже така історія, що коли ми пішли в Хелсі, в нас дуже велика лінійка вегетаріанства.
нас більше 30% вегетаріанських бургерів. Ми коли пішли в майже хелсі, на таких, ну, тобто ринок ще не готовий не їсти м'яса, їсти тільки овочі. Тому ми вирішили, що ми маємо дати класний продукт і за людину не вирішувати, їсти їй м'ясо чи не їсти м'ясо. І так само ми за майонез не вирішимо. У нас є велика лінійка, чого ви можете додати. Ми ще називаємо це конструктор. Ви можете самі собі додати, і прибрати і так далі. От. І будь-який інгредієнт додається і прибирається. Тому хто споживає, ну, якщо чесно, якщо зробити майонез, розкласти на те, який він може бути в домашніх умовах зроблений, там нічого шкідливого немає. Нічого страшного немає. Немає. І суперкалорійно. Так, але, виходить, в умовах тих, які він під власне виробництво, великих об'ємів, тому що туди додають там консерванти, оце більш шкідливо. А якщо ви його вдома будете робити, ну, там же ж є і це. А у вас домашні? Ми домашні все робимо. А знову ж таки булочки? А от дивіться, ми такі, коли починали, робили таку презентацію, казали, їж бургер, а не булку. У нас булка дуже манюся. Ви, звісно, можете взяти бріошку, той, хто любить таку пасочку золоденьку, у нас є бріошка. А в нас є чорна булка, ну темна булка, виходить, яка там тільки з мультизлаків зроблена. І булка дуже малесенька. Зазвичай я дивлюся, як у нас дівчата їдять бургери. Верхню скоринку так відкрили, і як бутербродик. А там у нас листя салату прям більше, ніж м'ясо, всього. І люди почали до нас приходити і казати, після ваших бургерів немає тяжкості в шлунку. Ми спочатку, ну як це? Ну, ми просто їмо, як для нас це нормально. І ми навіть не могли думати, що від бургерів є тяжкість. Ну, для нас це якось був нонсенс. А, до речі, є, так. Так. І потім почали розбиратися все-таки, в чому справа, чому ж це корисний фастфуд і так далі. Тому що, якщо брати м'ясо без заморозки, в нас тільки морська сіль там, дуже велика кількість овочів. І манюся булочка, ви можете її там їсти чи не їсти. Да? Що робиться з м'ясом, коли велика кількість овочів? Клітчатка, вона його швидко перетравлює. Тобто у вас немає цієї ж сонливості, тяжкості за рахунок великої кількості овочів? Так. Тепер... Та так вдома можна робити. От, їсте м'яско. Я про це і хотів запитати. Тобто виходить, це зараз такий собі інсайт, так, як, щоб уникнути важкості у шлунку і сонливості. Просто так? Велика кількість овочів. Так. Клітчатка перетравлює і робить всю роботу за вас. Бажано мінімальну кількість хліба. Або можна там гречаний зараз популярний. Зараз дуже великий ринок, можна вибрати на будь-який смак. Так, хочеться запитати про меню. Ви з чехами разом складали меню? Чи воно все ж таки адаптоване до українського ринку? Дивіться, бургери – це чисто наших чехів продукт. Чисто їхній. Вони дуже спеціалізуються в їжі. Вони спеціалізуються повністю, як впливає їжа на наш організм. Вони, в них культура споживання. Тобто вони не споживають антибіотики, таблетки. Вони їжею, ну, тобто вони лікують себе їжею, травами, чаями. Ну, тобто це велика філософія, яку вони їздили переймати у В'єтнам і рік там навчалися, так, і приїжджали звідси вже, ну, вже з своїми. Але ж ми ж не можемо за людей обирати. Ми не можемо сказати, що живи так і так. Людина, коли має якусь потребу, вона вже приходить і каже, слухай, а що мені там робити? Я, наприклад, там не хочу, да, там, антибіотик пити, ще щось. І ми, коли починаємо чихати, я постійно там дзвоню і ні, говорю, що робити? А вона каже, ну, що, фреш грейпфрутовий. Грейпфрут – це що? Антиоксидант. Це природний антибіотик, так. І тому, коли ти починаєш там чхати, або в тебе якісь там є натяки на те, що ти хочеш захворіти, не хватаємося за пігулки. П'ємо велику кількість води, п'ємо велику кількість чаю трав'яного і споживаємо фреші. А який трав'яний чай корисно пити? А це вже як вам хочеться. А, тобто... Ромашка, м'ята, дивлячись, куди ви там м'яту зранку ви не вип'єте, так, ромашку на шлунок класно. Це, ну, будь-який, аби трав'яний був він збір. Зараз хочеться от все ж таки продовжити тему культури споживання. Так, у нас є дві моделі – це чеська та українська. От чому, на вашу думку, чому б саме українцям потрібно навчитися у чехів? Дивіться, я, якщо говорити прозоро, в нас є закони, але є ще такі внутрішні закони якісь. Так? Наприклад, коли ми ще... вражені були, приїхали до Чехії, у них СЕС працює не так, як у нас. Ну, ви розумієте, в нас СЕС останнім часом взагалі відмінили. Ну, давайте бути так, як є, чесними, так? Тому в них СЕС може навіть сильніше мати вплив, чим податкова. Вони можуть закрити, вони можуть перевірити, вони можуть робити, як в нас там, таємний покупець і так далі. Для них споживач – це головне. Для них людина має їсти класне. І я хочу, щоб в Україні так само було.
Я б хотіла цю культуру, щоб в Україні так само було, коли ми приходимо до ресторану, наша дитина поїла, ми знаємо, що нам туди не чихнули, кухня була чиста, при кухні, при витиранні, наприклад, того столу, були засоби спеціальні, які під ХАСП, тому вони дорожчі, тому всі починають філонити на них, так? Але якщо ви працюєте по ХАСП, ви не можете профілонити. Чому? Тому що там такі справжні засоби натуральні, якщо навіть ви щось не дотерли, а це ж виробництво, при попаданні там за ручку взяли їжу кудись, воно не має хімії, воно не шкідливе для організму. Але тому ці засоби, вони мають там на 30% десь там свою вартість дорожче. І зачасту ми починаємо економити в умовах карантину і так далі. Да? То повертаючись до чехів, в них така штука, що СЕС говорить, ви підіть, подивіться, як Мастербургер працює, а потім приходьте до нас, ми вам пояснимо. Ну, тобто вони настільки всього дотримуються, навіть масло. Масло, яке в грилях стоїть, яке потрібно там, в нього ж є зазор, скільки там можна використовувати, так? І починається оцей буфер, який можна використовувати, але вже начебто до нього є питання, да? І є вже, коли не можна використовувати. Так до цього буферу вони навіть не доходять, вони його зливають. Тобто вони спіклуються максимально про свого споживача. Знову ж таки, це списання коштів, да, які можна було б використати. Вони це не використовують 100%. І цю філософію нам так само передали. Ми кожні 4 години виміряємо. Дозатори покупували самі дорогі, які є в маслі вміст. Шкідливих речовин є, немає на вміст. І додаємо до картоплі фрі лише морську сіль. Все. Ну, але ж от ці штуки, про які ви розказуєте, ну, по факту їх може дозволити собі тільки якийсь там, ну, дорогий ресторан, так? Ну, насправді ні. Ні? Насправді ні. Дивіться, якщо ресторан один, а в нього ж закупки, затрати йдуть на один ресторан, і немає об'ємів. Наприклад, чим більше об'єм, тим менше ціна, так? А ми за рахунок того, що ми мережа, і за рахунок того, що в нас є об'єм, ми можемо собі дозволити ціну навіть менше, там, чим в ресторані. І чому ресторан буде тримати ціну? І коли ми йшли в цей бізнес, сказав чоловік, я в ресторанний бізнес ніколи в житті не піду, тому що там такі списання. Чому унікальність чехів? Вони зробили як конструктор. Всі бургери, інгредієнти, які в них є, вони взаємозамінні. Тобто можна додати, можна в інший бургер, можна в салат. Тобто оцей конструктор, він працює, щоб постійно свіжа була їжа. З приводу, можливо, якихось так споживчих вподобань українців, чи помітили ви якусь тенденцію? Ну, я особисто так. Зараз дійсно стараємось їсти там, не знаю, якісь там цільнозлакові там булочки, менше м'яса. Дехто зовсім переходить на вегетаріанство, більше споживає овочів. Чи помітили ви? І на вашу думку, з чим це пов'язано? Це мода, чи це якесь усвідомлення того, що я хочу бути здоровим? Зрозуміло, дуже вдячна за це запитання. Насправді, коли ми дуже сильно займаємося аналітикою, я сама за фахом аналітик, і мені це дуже подобається. Ми коли зробили зріз, великий відсоток, і він росте, людей, які починають думати, що вони їдять, і переходять там до вегетаріанства. Навіть у нас великі запити до веганства є, але ми поки що до веганства не готові. Коли ми запитували людей, чому так, є конкретних дві категорії, про яких ми вражені. Одні починають думати за своє здоров'я, що вони їдять, щоб не було більше в них там хвороб, а другі починають просто з гуманних цілей не їсти м'ясо. Ну, от якщо ми візьмемо без обмежень танченець, так, він не їсть м'ясо, але він не їсть їх з гуманних вподобань, з його естетичних. Я просто пишаюсь, це людина, просто мегамозок такий. І виходить, що за вегетаріанством йдуть люди, але ж до нас культуру не прививали. І зараз я так дивлюся, що Комаровський теж більше це починає говорити. І ще років 5 назад, коли в мене там дитина народилася, він не говорив того, що зараз говорить. Але зараз вже стало загально відомо, що молочка не корисна. Так, ми можемо говорити, що вона має в будові тіла бути, вона має бути для дітей і так далі. Там в тому, що була косна, да, система правильна і так далі. Але що робить молочка? Молочка в організмі розводить слиз. І тобто, якщо ми говоримо про людину, яка вже там має 18-20 років і так далі, я б рекомендувала утриматись від молочки. Але знову ж таки, так, наші батьки нас і кашами молочними годували, і молоком, не знаю, парним поїла, і виросли ж я. Знаєте, скептики скажуть, ну виросли ж, нормально. Точно так само Комаровський колись говорив. Зараз він уже, коли прийшов ковід, коли почали всі спасатися, а чому ж все-таки ми хворіємо? А куди ж воно там все до нас приліпає, да? То молочка робить, розводить такий
середовище в організмі робить, до якого ці всі бактерії липнуть, і вони собі там живуть, і вони їм харчуються. Так само, що любить людина? Солоденькі, так? Бактерії так само солоденькі любить. Mm-hmm. І коли ми їмо солоденькі, та саме бактерія потрапляє до організму, і вона його там їсть. Тому перше, знову ж таки, звернуся до наших чехів. Інна, коли рекомендує, коли ти починає, я починаю захворювати, вона мені каже, що їси? Зменшити кількість їжі, максимально додати велику кількість фрешів, овочів, і на цьому організм сам себе починає перебудовувати. Якщо ми йому туди даємо молочку, хліб, цукор, ці бактерії починають розмножатися, їм там добре, і наша хвороба починає прогресувати. Оце ви знаєте, по найболючішому зараз вдарили. Солодке, м'ясо. М'ясо гниє. Але знову ж таки, да, нам дівчаткам легше. Ми любимо овочі, ми любимо, не знаю, навіть те ж саме, я обожнюю просто вівсяне або соєве молоко, а як так хлопцям круто бути? Вони ж люблять, не знаю, Макс, я впевнена, що ти любиш так, там м'ясо, сир, от всього і побільше. От як їм, не знаю, адаптуватись до того, що можна наїстись тими ж, там, не знаю, овочами чи тими ж бобами? А чому? Дивіться, якщо взяти, наприклад, брокколі, які хлопці не дуже там люблять, але якщо його там засмажити гарненько, сиром. Так, сиром, ну можна добре сиром, хоч якусь, треба радість дати. Якщо взяти бобові, до речі, вони дуже сильно насичують. І насправді, колись навіть Комаровський розповідав, я чому його цитую, тому що це якби моєї думки можна не сильно там дотримуватися, я там не науковець, так, але він говорив, нашому організму немає питань, що йому їсти. Це ми хочемо три рази на день їсти різну штуку. В організмі такого немає. Це насправді наш мозок уже згенерував, що він має там і забілі такі мати. Але якщо ми будемо там їсти гречку, брокколі, ще якийсь там продукт додамо на вибір, так, то нашому організму зле від цього не буде. І ми можемо його їсти місяць, можемо більше. Але питання того, як мозок на нас на це реагує, що ми хочемо чогось іншого, то це вже інше питання. І знову ж таки є в нас, пам'ятаєте, позиція 21 дня, так, коли ми звикаємо, і якщо ми переходимо на цей раціон, якщо ми дивимося з дієтологом, складаємо для себе меню, є люди, яким не можна без м'яса. Ми складаємо для себе меню, дієтолог каже, оце тобі класно, здали аналізи, все зробили, 21 день продержалися. Повірте, 21 день проходить, ви не їли цукру, ви не їли цукерок, ви дивитесь на ці цукерки і думаєте... Боже, що це таке? Да. Серйозно. Так, я повністю підтверджую, таке є, але мало хто відмовиться від цукерок, тому що люди, в принципі, ліниві. Насправді, люди починають, давайте так, відмовлятися від цукерок, тоді, коли у них вже щось зле, вони приходять до лікаря, лікар каже, ай-яй-яй. І ми вже починаємо думати. Але не раніше. Так. Але не раніше. Більшість не раніше. Але знову ж таки, да, цукерка в нашому розумінні це щось в обгорці, шоколадне або там якийсь з цукру зроблене. Є ж корисні. І аби цукру не було. Корисних, там, не знаю, з сухофруктів, з пастили. Да. Так, цукерок, і можна просто їх заміняти, да, коли тобі дійсно 100%. Хочеться. Равлик Боб. Взагалі, ідеальна тема. Так, ви мене, звісно, вибачте зараз, я трішки не розумію. Ви мене, намагаєтесь мене перевести на здорове харчування зараз, чи ні? Просто дивіться, дивлячись на таких, ну, наприклад, я дивлюсь на Дженніфер Лопес, так, як вона там виглядає, я дивлюсь там на дівчаток, і думаю, в такому там віці, ну, хай їй там 18, да? Так виглядати, я собі дивлюся. Так я теж так хочу виглядати. Починаєш читати. Є така книжка, якщо вже сильно заморочитись, китайське іслідування, після чого волосся дибки стають, і ти вже не будеш ніколи іншим. Але до неї треба бути готовим, щоб її читати. Чого? Від того, що ми є, це те, що ми їмо. І ти починаєш там все читати з дослідженнями, з усіма повністю нормативами, все так розписано. Так от, я дивлюся на таких дівчат, і я розумію, що в цьому світі можна так класно виглядати. Але що для цього робити? І знову ми вертаємось до харчування. Харчування, вода, спорт. Все. Без якихось цих ланок ми не будемо виглядати класно, ми не будемо мати велику свідомість, почувати себе легко, бути прогресивними і так далі. Ви знаєте, в принципі, ми зараз прийшли до того, про що завжди кажуть люди. Все геніальне, просте і банальне. Тобто все одно ми повертаємося до спорту, до правильного харчування. І хочеться от дізнатися вашу думку, наскільки важко з правильним харчуванням, так, з мережею
ресторанів правильного харчування заходити в українські реалії, коли важко. Людина звикла кілограм сала на сніданок, 3 літри борщу важко. В день. І там... От так у нас з'явилась булка бріош. Тому що коли ми пропагували ідею чуть-чуть хліба карамелізованого, у нас булка була карамелізована і трішечки, настільки тяжко людей втягнути, тобто всі дивляться на бургер, іде реклама, і в нас перші коменти, як ваш бургер в рот вмістить? А ти думаєш, в смислі, як його вмістити? Нормальний бургер, що ж там такого? А вони бачать всередину таку булку маленьку і думають, що воно там конструктор, ну небо який. І тому багато споживачів дивились на ці бургери, вибирали, не обирали, пробували. Але хто пробує? Так. В Чехії коефіцієнт повернення 70% людей. А в Україні? А в Україні значно менше, ми не працюємо. В Україні він в межах 40. Але це теж великий. Насправді це дуже великий. Ну, враховуючи те, що зараз популярне таке корисне харчування, здорове, так? Це 40% це нормально. Ну, майже так, ми не боремося, ми хочемо його підвищувати. Але знову ж таки, ми почали зрозуміти, що ми в так як ви сказали, нам тяжко. Додали булку бріош. Пішли продажі. Тобто коефіцієнт покращився? Ще? Не коефіцієнт покращився, а почався, збільшився потік до нас, скажімо так. Тобто все одно у нас є таке стереотипне мислення, так? Що бургер – це отаке здорове обробло. Да. Побільше там має бути по ньому соуса, там так. Ще чогось. Нас одне зауваження в гуглі постійно пишуть. Мало соусу, мало соусу, мало соусу. Тобто люди так. Хочуть так, щоб воно стікало, щоб так нормально було. А ми їм пишемо багато овочів, зато багато овочів. Добре. Тоді я просто бургери обожнюю, mm-hmm. прям сильно обожнюю. Mm-hmm. У мене також є стереотип, що булка – це ось ця здорова. Mm-hmm. Бріоша? Бріош. Бріоша. Я вже згоден на те, щоб замінити на карамелізовану маленьку, але все одно багато соусів. Так, можна додати багато соусів? Просто ми не робимо стільки. Ну, ми не робимо. Ми хочемо, щоб ви відчували смак м'яса у цій зелені. Так, як ви шашлик їсте. Ви ж не лупите туди? Ні, ну деякі лупить. Ні, ну давайте вже серйозно, лупимо ще і я. Лупимо, зрозуміло. Ну, тобто, можна додавати, там соусу достатня кількість є, але, ну, я ж кажу, ну, наш споживач любить так, щоб воно було аж так загорнуто, обвернуто, так, смачно. Щоб потім ще додому з собою забрати. Ми можемо, ми навіть безкоштовно. Зараз ми ввели, до речі, салати, як американський бургер, він починався, до нього йшов салат, якщо пам'ятаєте, coleslaw називається. Зараз ми їх почали вводити як комплімент, безкоштовно, щоб люди спробували, і ще більше цього, ну, овочів, ми їм хочемо якось так ще більше овочів підсунути. Що люди роблять? Не дивляться на нього і не їдять. До речі, знаєте що? У покупців, як правило, є такий стереотип, так, що я маю за це платити ще? Ні, і їм важко сприймати те, що це комплімент від шефа. Тому... Але ж ціна навіть не змінилася на бургери. А так, це ж в голові все? Ну так, треба поставити ціну за нього, там, 200 гривень, і започнуть купувати. І, до речі, так, можливо. Можливо, можливо. Хочу запитати ще, окрім бургерів, так, з вашого власного досвіду, розкажіть про свій раціон харчування. От, наприклад, там, ранок, там, обід і вечеря. Умовно, якщо ви там тричі харчуєтесь на день, що ви їсте? По-перше, ми прокидаємося, наш мозок має проснутися і має прокинутися наше тіло. Що цьому зробити? Вода має бути обов'язково 40 градусів із лимоном. В кого нема гастриту, в кого нема питань зі шлунком. Лимон прибирає повністю всі. За ніч у нас виробляється дуже велика кількість мікробів. Так. Лимон їх прибирає. Тобто це чистка організму, виходить. І ваш організм, після того, коли ви його наповнили водою, він запускається. Якщо ви не п'єте теплу воду, він спить. А якщо ви п'єте холодну воду, йому ще стане зле, тому що всередині все так чик і жметься. Так, все жметься повністю. Тому я обов'язково починаю з чашки води, обов'язково ранок. А далі має бути півгодинки перерва, ми не маємо нічого їсти. Далі, особисто я вже зараз більше півроку займаюся гімнастикою зранку. Це, ну, гімнастика, яка там, що це зарядка, да? На розтяжку, наші кісточки похрупати, там, в кого яка там, да? Голову покрутити. Але це настільки активізація, що... Ми маємо за це не забувати. От насправді не забувати за це. Тому що це наша сила, наша енергія, ну, молодість і так далі. І далі, до речі, скажу таку маленьку ремарку. Як кажуть батьки, не виховуйте дітей, да? Робіть
Виховуєте прикладом, да, виховуєте себе, будуть діти робити те, що ви. А ми малечі жодного разу не казали там вставай на зарядку, ще щось. Вона кожен ранок прибігає біля нас, стає на зарядку. І ми так посміхаємося, і так, так, це круто. Вона вранці встає, каже, так що там гімнастику вже робимо, око ще спить. Так от, і далі починаємо, хто вже з чого там. Наприклад, я люблю яєчню. Але без молока. Ну, тобто просто скрамбл такий, да. Наскільки там корисно, ну, потрібно все-таки, так як я не їм м'ясо, мені потрібно звідкись брати ці всі елементи. Тому я їм яйце, авокадо, обов'язково авокадо. Як говориться, подивися на овоч, фрукт, в якому він формі, за той орган він відповідає. Дівчаткам всім дуже раджу авокадо їсти обов'язково. Горіхи. Але горіхи потрібно правильно їсти. Як? Якщо ми їмо горіхи, звичайні куплені, а не дай Боже, жарені, крім жирів, ми нічого не отримуємо, дуже маленьку кількість елементів. Вони мають бути сушені, куплені, і вони мають бути активовані. Це що значить? Ви на ніч їх маєте замочити. Коли говорять про льон, який він корисний для організму, я завжди кажу, як ви його споживаєте? Тому що якщо ви просто замочують. От. Тому що якщо просто взяти сімечки льону посипати, він як зайшов, так і вийшов в організм, він нічого не залишив. Його потрібно активізувати. Ви на ніч його замочуєте, так. Він на ранок відкривається. Бачили? Так. І вже він несе корисні елементи. Так само горіх. Якщо ми горіх просто їмо, ми їмо жир. Більш нічого не їмо. Якщо ми горіх намочили на ніч, вранці стали, ми з'їли білок. Так. Я вибачаюсь, ми зараз про ті горіхи, що в скорлупі говоримо? Та про всі. Будь-який, будь-який горіх замочити на ніч і потім... активізувати. До речі, так і смачніший. Да. Таке враження, от, навіть якщо ти їсиш грецький горішок, таке враження, що він як молодий. Так, да, як молодий. Такий, він такий справді стає молодий. Ні, ви, звісно, клас. Я розумію, що ви це знали, а я ж не знав. І до мене такий тепер будеш знати. Так. Тому в мене такі от, з додаванням горіхів. Єдина в мене там шкідлива звичка – це кава. Не можу, страшний кавоман, не можу відбратися. Але без цукру, без води. От люблю каву і не можу. Я мені запах цей культура цієї пінки. Ну вчені стверджують, що вона дійсно корисна, якщо її помітно. Але шкіра страждає сильно. А у дівчат. Я не знаю, як просто ці так. Тому так я п'ю каву, потім біжу, споживаю, стараюся споживати 3 літри води на день обов'язково. Тому що всі наші там токсини, все, що в нас є, виводиться з організму лише з водою. Тому коли кажуть там, хто каже лікарі, коли хтось хворіє, скільки п'єте там, скільки рідини п'єте, так? Так? То це має бути завжди, щоб навіть нічого не залітало в наш організм, ніякі там бактерії, це має бути завжди водний баланс, ми маємо його підтримувати, поповнювати. Ну і далі там я прибігаю до нас в мастербургер, я беру фреш обов'язково, випиваю фреш, і в мене, мені говорять так, вам як завжди, вони вже знають, в мене там мають бути оливки, авокадо, помідор, огірок. Це що, це перекус? Це питання на ваше, да, що ви казали, чим я харчуюсь. Так, це вже обід виходить, і вже до вечора я собі беру окремо теж рибу, беру багато наших овочів зелені. Це мій вечір. І завершую я його там чаєм травяним. Ну, протягом дня я теж чай травяний. Після 18 ви не їсте? Скажімо так, намагаємося, якщо ранок був такий, що ти не їв, і до вечора ти не їв, то ти розумієш, що це краще вже не їсти, але ти вже думаєш, ну де та гречка, і починаєш щось шукати вдома. Взагалі, у нас вдома є каша, і дитина, якщо каже кашу, вона знає, що це буде тільки гречка, в нас немає інших каш. Клас. Ну, тому що гречка, вона корисна, вона смачна, вона правильна. Особливо ще наш шеф розказав, як класно зробити гречку. Як? Зранку ви її помили. На вечір навіть краще. Помили, дуже класно обробили гарячою водою. Ну, тільки так облили і злили, щоб ферменти всі залишились, так? Корисні речовини. Залили холодною водою, поставили на ніч, вранці встали, вона готова. З корисними елементами. Активувати, знову ж таки. Так, бо коли вона кипить, вона менше має. Вона корисна, але вона менше має тих елементів. Але її варити тоді не потрібно. Тобто ви собі залили як холостяк чи холостячка, вранці встали, поїли. Так, секундочку. Треба утримати. Варити її не потрібно. Ми просто залишаємо гречку на ніч у холодній воді. Угу. А вранці встаєте? І їсте її. Вона готова. Так. От я скажу, я пробувала так лише один раз в якості так. експерименту. Таке враження, що вона зварена, так. просто холодна. Да. Просто холодна. Ви підігріваєте і все. Клас. Спробуй. Дякую. Я вам дуже дякую, по-перше, за те, що ви сьогодні рано... Корисний фастфуд має бути в Україні. Має бути. Дайте відповідь. Так. По-друге, я вам вдячний за інсайти.
Ти, звісно, це все знала. Я... Ну, це ж дівчатка. Це ж дівчатка. Звісно. Ну, слухай, треба було з блокнотом, з ручкою приходити, якщо ти знаєш, що у нас такий гість. А я, по-перше, запам'ятав, тому що воду я люблю і поповнюю свій водний баланс досить таки часто. А по-друге, я все запам'ятав. А якщо що, подивлюсь повтору. Ми запросимо Ірину десь через місяць, і ти будеш розказувати сам, як ви цього дотримуєтеся. Ці рецепти, можливо, нам. І чи смачно вам, чи ні? Ви знаєте, мені здається, ми б з вами класно на кухні співпрацювали. Та без питань. Готували б щось. Без питань. Я зараз вже, знаєте, на шляху до корисного харчування. А чому? А чому? Мені... Ну, коротше, якщо чесно, то я просто зрозумів, що важкість у шлунку після там 20-ї години, коли ти там приїжджаєш додому, так, після ефірів підготувався, там дочекався дружину, щось приготували, і важкість. І воно на ранок наступний встаєш, і просто розумієш, типу, ну, на що так жити. А тепер дивіться, скажу про м'ясо все-таки, так? Кожного вибір. Але від того, яке м'ясо ми їмо, як часто ми його їмо, воно потрапляє в організм. І що, дивіться, організм, коли ощущає якісь токсини, або те, що йому там не корисне, або цукор, він намагається його вивести. Що він робить? Він всі сили дає на нього, так, щоб його переробити і вивести з організму, бо він вважає, що це для нього зло. І м'ясо, коли воно гниє в нашому організмі, тільки так, я говорю вже так уже сильно там в зошнійську тему, але в кожного своє є, да? Всі сили ти вдаєш туди на це протравлене м'ясо. А якщо ти йому ще не допомагаєш, ти його хлібця дав, кефірчиком запив, що відбувається з твоїм організмом? Мозок взагалі починає кипити і думає, що зі мною відбувається. Я, напевно, мене тут травлять, що зі мною роблять. Ну, йому потрібно дати велику кількість овочів, зелені, обов'язково зелені. Найбільша енергія – це в листях, в зелені. Ви йому допомагаєте, споживаєте класний раціон, маєте всі свої вітаміни і вам все добре. Клас. Давайте тоді і на цій смачній ноті. Бо я, знаєте, наче поснідав ще один раз. О, а я у нас працює доставка. По Києву в нас є доставка, можемо доставити. Добре, що ви про це сказали. Друзі, давайте нагадаємо, у нас Ірина Сівко, співвласниця мережі ресторанів у гостях. Ми сьогодні говорили про смачне, про корисне і, важливо, до речі, інсайти. Як активувати горіхи та як активувати гречку. Я цього не знав, і якщо ви цього не знали, і це класно, тепер ми це знаємо. Для вас, шановні, робимо цей матеріал іноді провокуючий, інтригуючий та навіть пікантний. Обов'язково підпишіться на наш YouTube-канал «Правда тут медіа», аби не пропустити далі. Ну і, звичайно, не забувайте тицяти на той дзвіночок, аби не пропустити нового відео. І, звичайно ж, коментуйте. Усі коментарі ми читаємо, і хороші, і погані. В будь-якому випадку нам приємно, що ви з нами слідкуєте.